Поговоримо про план відбудови України, який презентують на конференції в Італії 26 квітня. Про це повідомив міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні у Твіттері. За його словами, італійські компанії відіграватимуть значущу роль у відновленні. У телефонній розмові з колегою Дмитром Кулебою урядовець підтвердив підтримку України. Окрім того, Таяні розповів, що перебуває в постійному контакті з гендиректором МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Принципово важливо захистити Запоріжжя. АЕС. Оксана Савчук долучається до нашого ефіру, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Пані Оксано, вітаємо вас. Вітаю вас. Доброго дня. От в рамках цієї новини про конференцію, яка має відбутися в квітні місяці, так, в кінці квітня, на вашу думку, на які сфери, на які об'єкти ви б радили в рамках цієї конференції звернути увагу першочергово? Ну, найперше, я вважаю, що нам потрібно продовжити ті ключові речі, про які ми говоримо. Це є відновлення критичної інфраструктури, а саме відновлення пошкодженого залізничного полотна для того, щоб ми могли не розривати сильно логістику, яка в нас була і по залізниці, і по дорогах, і по морю. А це означатиме будівництво нових шляхів перевезення важливої для нас продукції, і що стосується палива, що стосується зерна і інших важливих речей. Тобто це є нові відки залізниці, оновлення. Тобто це є Укрзалізниця, це є відновлення пошкоджених мостів для того, щоб ми могли набагато ефективніше в нашій країні відновлювати життя там, де воно, особливо що стосується Чернігівської, Київської областей, там, де воно було пошкоджено агресором. Також я переконана, що ми маємо робити все можливе для того, щоб потрішечки очищати нашу екологію від всієї тої техніки, яка сьогодні там, де ми можемо це зробити, яка сьогодні є знищена, спалена, її переробляти, захоронювати, тому що це все дуже сильно впливає, власне, не тільки на екосистему України, а взагалі глобально на екосистему цілого світу, особливо наших сусідів. Якщо ми говоримо про цю конференцію і про ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо в Італії, то повірте, в Італії теж є дуже багато зусиль в нашого ворога Росії, яка намагається дестабілізувати там політичну ситуацію, щоб вони не підтримували Україну. Але мені здається, що Італія теж прокинулася від того такого певного сну і від тої такої нав'язування такої негласної російської пропаганди, яка була до того, як в Італії, так само і Німеччина прокидається від того, що потрібно розуміти, що в цьому світі не може існувати таких тоталітарних країн, які шантажують всіх там нафтою чи газом. Тобто це такий вузол, в який не потрібно заходити. Тому Україна в цій ситуації повинна, власне, показати свій план, а він у нас є, і намагатися залучитися підтримкою, так як остання була в Японії, значить і чекати нових поставок техніки для того, щоб продовжувати свій план відбудови. Так, пані Оксано, дякую вам за таку розлогу відповідь. Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, була з нами на зв'язку.